судді залишилося почути останній гурт – «Еполетс». 2 місяці тому «Ікс-Фактор» відкрив їх у країні. Саме тоді Паша, Сашко, Ігор та Андрій відчули, вони недаремно ризикнули кинути все заради музики. Мені ще сили не лишитися на ледені. Як же битись далі, коли навіть не віриш собі? Ми віримо в те, що ми робимо. Нам подобається це. Хочеться, щоб все це працювало. Щоб все було в ціль. Не мимо, а в ціль. Однак тиждень тому успішне майбутнє гурту першим поставив під сумнів Андрій. Про мене говорять, що я закрита людина. Я не кидаюсь на всіх, знаєш, гей, пацани, люблю, оцього в мене нема. І взагалі, слово «люблю» я дуже рідко використовую. Коли ти на сцені відуваєшся за всіх своїх під рояль, і ти зачинений. Або виходиш на сцену і відкриваєшся, або ховайся просто і займайся іншими справами. Я люблю максимум. Если группа, то самое лучшее. Если песня, то самое лучшее. Музыка, которая будет рождать в людях какие-то чувства. Я хочу быть одним из этих музыкантов. Добрий вечір. Добрий вечір, хлопці. Жодного вільного стільця не лишилось. І я сподіваюся на чудо від вас, хлопці. Будь ласка. Спасибо. Dangerous. You put me down, spin me around. You got running all the lights. Don't make a sound, talk to me now. Let me inside your mind. I don't know what you think, sugar. But I don't got this feeling, sugar. I can hear the sirens burning lights like dawning. I can hear it now. So hold on tight. I don't know where the light's taking us, but something in the night's dangerous. Nothing gonna stop the two of us. Maybe it's again serious. I've got to know, left me a beautiful inside. Don't make a sound, talk to me now. Left me inside your mind. Don't know what you think, sugar. Yeah. But I don't got this feeling, sugar. Yeah. I can hear the sirens burning lights like turning. I can hear it now. So hold. Something in the night's dangerous. Гітарист красав. Baby, it's again serious. Dangerous. Dangerous. А вони мені подобаються.
even gonna stop to fuss. Baby, it's again serious. Знаешь, как должен смотреть все это, как на перспективу просто. Ну, вони нас доведуть до інфаркту. Непросте рішення, дуже непросте для мене. Тому що бути в наступному етапі ви достойні. Але для того, щоб вас посадити на той стілець, треба, щоб хтось із вже присутніх тут пішов. Я поміняю вас на гурт Фіра. Гурт Фіра, дякую, що ви були з нами. Це було справді захопливо і це було класно. Команду, з якою цього сезону змагатиметься за перемогу Андрій, визначено –